А ви знали, що спільного у першого європейського архітектора Кореї, винахідника вакцини від холери і чуми, прототипа Джеймса Бонда і принцеси Сіам? Історії цих і не тільки видатних українців за походженням і місцем народження зібрані на сторінках книги Уляни Скицької «Наші на карті світу. Історії людей, якими захоплюється світ». Це 80 зовсім невеличких біографій, які, я запевняю, неймовірно здивують вас. Герої цієї книги – інженери, дослідники, науковці і митці, керівники і політики, художники і письменники і мандрівники. Тут зібрані історії, як і зовсім відомих особистостей, так і зовсім невідомі прізвища. Рекомендую прочитати цю книжку всім і кожному, хто хоче дізнатись більше про історію, місця, людей і винаходи, яким варто пишатись українцям.